футболіст, який в молодіжці Шахтаря грав в центрі нападу, але може зіграти і на інших атакувальних позиціях. Принаймні, скіли він таки має. Дібанго! Гол! 4-1. І цього разу не асист. Провів непростий матч. Матч, де потрібно було ламати по ходу ігровий малюнок. І Кривбас спромігся це зробити. Скидка, результативний пас від Дебелка. Якраз Дібанго вів м'яч за бокової на Дебелка, і вийшла та комбінація стіночка ось така. Челядін стомлений, не встигав добігти. Інші також, хто, власне, грав по Дібанго один в один. Бацула також, той, хто проводить весь матч на полі. Ось ця втома зараз позначилася, і швидкий, витривалий Дібанго.